Яка довжина найкоротшого в світі шосе та як українки вибороли нагороду на чемпіонаті світу з біатлону? Про це та інше далі в нашому огляді. Найкоротше у світі шосе проклали в Румунії. Довжина полотна – 1 метр. Куцей хайвей вимустили в місті Сучава коштом місцевого підприємця. Чоловік каже, що втомився від порожніх обіцянок влади поліпшити дорожнє покриття. Тому вклав у метр асфальту 4,5 тисячі євро і закликав інших підтримати його ініціативу. Відкривали автошлях помпезно за участі мера та з концертом. В Італії розслідують загадкову смерть моделі, яка мала свідчити проти Сільвіо Берлусконі. 33-річну Іман Фаділь могли отруїти радіоактивною речовиною. Марокканська модель і танцівниця брала участь у розпусних вечірках Бунга-Бунга, які влаштовував екс-прем'єр на своїй віллі під Міланом. Політика судили за інтимний зв'язок з неповнолітньою моделлю ескорту на прізвисько Рубі. Однак адвокати домоглися скасування вироку. Фаділь мала розповісти в суді, що Берлусконі платив жінкам за брехливі свідчення на його користь. Унікальний кораловий риф знайшли в Адріатичному морі біля узбережжя італійської комуни Монополі. Довжина утворення – 2,5 кілометри. Його забарвлення менш яскраве, ніж у тропічних рифів, адже він росте глибше, де фотосинтез не такий інтенсивний. Українки взяли бронзу в жіночій естафеті на чемпіонаті світу з біатлону, що триває у шведському Естерсунді. Медаль нашій збірній здобули Анастасія Меркушина, Віта Семеренко, Юлія Джима та Валя Семеренко. Першими до фінішу дісталися команди Норвегії та Швеції.